У всесвіті гри «Сталкер» персонаж може отримати радіаційне опромінення, якщо буде копирсатися в купах різного брухту або підніме будь-який фонящий предмет. Після чого на гравця почне діяти вплив радіаційного опромінення, що буде проявлятися втратою здоров'я. Щоб позбутися цього ефекту, треба вжити або пігулки антираду, або пляшечку оковити. Але наскільки це відповідає реальності та як насправді воно діє на людину? Давайте розбиратись з вами. Фізкульт, привіт, народ! З вами на зв'язку об'єктив апокаліпсису, і сьогодні ми будемо знайомити вас з таким явищем, як радіація. Сьогодні поговоримо з вами про міфи, які базуються на всяких уявленнях, вигадках та тому подібне, про радіацію в цілому, що таке і чим її не їдять, просто розкажемо вам, як захистити свій організм від впливу радіонуклідів. Радіація – це потік енергії, який йде від радіоактивних елементів. Вона буває різних видів, але нас цікавлять в даному випадку три основні – це альфа, бета і гамма. Ну, зараз трошки Вікіпедії буде. Альфа-випромінювання – це великі і важкі частинки, які в цілому не впливають на людину і не пробивають організм людини, тобто шкіру, взуття, одяг і так далі, і тому подібне. Але якщо ця штука потрапляє всередину організму, то вона може нанести непоправну шкоду. Бета-випромінювання – більш важкі частинки, але від них можна також захиститися плотним одягом, але головне, щоб вони не потрапили на шкіру, бо вони можуть проникати вглиб пор. Ну і гамма-випромінювання – це найнебезпечніший вид випромінювання, який проникає всюди. Від нього можна захиститися декількома способами. Це або плотні бетонні металеві стіни, ну або зазвичай це відстань і час. Цікаво, що ідея лікування опромінення алкоголем пішла якраз за радянських часів про неправильне уявлення взагалі про ту радіацію. У реальності алкоголь дійсно може мати незначний вплив, але не на виведення радіонуклідів, а скоріше на покращення самопочуття. Тоді логічно було в грі поповнювати стаміну не нон-стопами, а білегенькою. В дійсності алкоголь не знижує рівень радіації в організмі. Це поширений міф, який не має наукового підтвердження. Звідки пішли ці байки? Радянський досвід. Працівникам, які робили на підприємствах з іонізуючим випромінюванням, іноді давали алкоголь, або вино, або горілку. Вважалося, що воно виводить радіонукліди. Скоріш за все, справа у фізичному ефекті. Діло в тому, що алкоголь сприяє розширенню судин, що покращує кровообіг. Це, в свою чергу, наводить ілюзію того, що людині стає легше. Але це всього лише обман. А що нам взагалі каже наука стосовно цього? Ну, по-перше, алкоголь не захищає від впливу радіаційного випромінювання. Це повний міф. Він може погіршувати загальний стан організму, так як впливає на функцію печінки. І впливає, звісно, недобре. Також він впливає на загальну імунну систему, погіршує її стан. І взагалі, деякі дослідження доказують те, що вплив алкоголю на ваш стан при радіаційному опроміненні взагалі може тільки зробити гірше. От так от. Ну а тепер давайте серйозно. Що вам дійсно допоможе з виведенням радіонуклідів з організму? Ну, по-перше, препарати з йодом. Вони захищають вашу щитоподібну залозу від накопичення радіоактивного йоду. Друге – це різноманітні сорбенти. Вони допомагають виводити радіоактивні елементи з організму. Третє – це продукти, які мають в своєму складі пектин. Елемент, який можемо знайти, мабуть, в буряку, морській капусті, яблуках, точно. Вони виводять важкі метали з організму. Отже, алкоголь – це не рішення для боротьби з радіацією, а скоріше міф, який закріпився через неточності і неповне розуміння радіації в цілому.
Чорнобильська зона має нерівномірний ступінь забруднення. Чому так сталося? Це окрема тема пророзу вітрів, куди він дув той вітер і які ізотопи випльовував реактор у 86-му році. Якщо коротко, то у Чорнобилі можна виділити кілька основних типів радіоактивного забруднення. Поверхневе забруднення – радіоактивний пил, що легко переноситься вітром. Глибоке забруднення ґрунту. Ізотопи, такі як цезій-137, за такий довгий час проникли в Землю та будуть фонити ще десятки, а то й сотні років. Заражені об'єкти, дерева, навіть техніка та бетон можуть накопичувати радіацію. Навіть термін є у цього ефекту – наведена радіоактивність. Ось вам декілька ключових правил, як захистити себе від впливу радіації. По-перше, дозиметри. Без них ви не дізнаєтесь, в якій зоні небезпечно. По-друге, максимально закритий одяг. Він захистить вас від впливу радіації на шкіру, тобто від потрапляння частинок на шкіру, які можуть забитися в пори. І по-третє, нема чого вам торкатися різних таких собі грязних предметів, бо вони можуть мати поверхневе забруднення. І в цілому, слухайте маму, не тягніть в кишені фанящу єрунду, і все вам буде добре. Друзі, з вами був на зв'язку об'єктив апокаліпсису. Ми прощаємося з вами, кажемо до нових зустрічей. Ну а ви тим часом поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, аби підтримати україномовний контент в Ютубі. Бувайте!